52 котельні Житомира готові до початку опалювального сезону. Про це Суспільному розповів Руслан Погребняк, головний інженер Житомиртеплокомуненерго. За його словами, опалювальний сезон розпочнеться, коли середньодобова температура не підніматиметься вище 8 градусів впродовж 3 діб. Планується в першу чергу це підключення лікарень, дитячих садочок, шкільних закладів. Якщо в лікарнях санітарними нормами будуть знижуватися температура, то по їх заявці ми також будемо їх підключати до опалення, незалежно від того, яка буде середньодобова температура. Якщо середньодобова температура зросте, то подачу опалення можуть призупинити на цей період, каже Руслан Погребняк. У нас на диспетчерській ведеться температурний режим, беруться дані з метеоцентру. І якщо ми бачимо, що температура вище плюс 8 градусів, а в нас навіть графіку температури плюс 8 градусів вище вже не передбачається робота котелень, тому якщо санітарні норми будуть дозволяти, ми будемо призупинятися в день і стояти. Житлові будинки на 90% готові до початку опалювального сезону, говорить Дмитро Рогожин, директор Житомиртеплокомуненерго. Однак станом на жовтень 2023 року в місті є 1522 квартири, які не сплачують за послуги теплопостачання вже три сезони. Від початку повномасштабного вторгнення борг Житомиртеплокомуненерго зріс на 130 мільйонів гривень. У міста Житомир у цьому році один з найкращих показників збору коштів, але за попередній період, за дві попередні зими, які вже буде під час війни, наші, на жаль, мешканці ще достатньо заборгували. Загальний борг населення нашого підприємства – це 225 мільйонів гривень, із яких тільки 32 мільйони, десь це борг цього сезону. Надія Назарук, Євгенія Барвенко, Суспільне, новини, Житомир. Ірина Переселенка після початку повномасштабного російського вторгнення 4 місяці разом з родиною жила в окупованому Херсоні. Зайшли, як кажуть, орки, ну, освободителі, наче що звільнили нас від роботи, від житла, від всього. То ми були там, ну, що можу сказати, тяжко. Ми ще так на окраїні жили біля Чернобаївки, бомбили завжди. Ну, не то, що бомбили, вони Чернобаївку цю. Ми з дітьми в підвалі були. Підвал був не взагалі, це такое, черепи котів валялися, все, ми самі тягнули туди щось, щоб сидіти там. Жутко було, до сих пор згадуємо все це. Ми їх боялися дуже, ми не виходили на вулицю, бо вони ходили по квартирам, вони шукали військовослужбовців. У мене чоловік і його син був військовослужбовець. У червні минулого року Ірина разом з родиною виїхала до Хмельницького, а 26 вересня цього року приїхала до Житомира. Виїжджали дуже тяжко. Ми виїжджали через ці 20 блокпостів орків, які дергали нас, перевіряли ці документи. А якщо були чеченці, то казали, хай їдуть, що ти їх там перевіряєш, все одно здохнуть по дорозі. Так, діти плакали, бо со мною ще був внук, 8 років. І... Платно чи оплатно орендуєте це житло? Ні, безоплатно. Безоплатно. Хорошо. Так, кількість внутрішньо переміщених осіб? Три. Тут Ірина знайшла квартиру, в якій оплачує лише комунальні послуги. Сьогодні до неї прийшли працівники управління соціального захисту населення, які перевірили, чи дійсно в квартирі проживають переселенці. Такі оселі перевірятимуть вибірково з 9 жовтня 2023 року, каже Олена Любер, начальниця відділу обслуговування пільгових категорій. За її словами, відповідно до постанови Кабінету міністрів, передбачена компенсація витрат за прихисток внутрішньо переміщених осіб. У вересні 2023 року було внесено зміни до цього порядку, а саме до пункту 8, яким передбачено, що органи уповноважені зобов'язані проводити вибіркову перевірку інформацію, яку подають власники житлових приміщень при поданні заяви на компенсацію за прихисток внутрішньопереміщених осіб. Зокрема, ми зобов'язані перевіряти факт проживання внутрішньопереміщених осіб за вказаною адресою. Їхні особисті документи – це паспорт, код, довідка внутрішньопереміщеної особи, а також довідку про їх реєстрацію. Також ми повинні перевіряти факт оплатності або безоплатності прихистку внутрішньопереміщених осіб. Мета цієї перевірки – це не перевірка внутрішньопереміщених осіб, це перевірка достовірності інформації, яку надає сам власник житлового приміщення. Тетяна Дукач, Олександра Цеплюк, Суспільне, новини, Житомир.
Алло, Сергій, Чуднівська, 113, Динамо, відкритий пожежний. Телефоную диспетчеру аварійно-диспетчерської служби сказати, що відкритий пожежний зідан. Зранку 9 жовтня водоканал розпочав промивку водопровідних мереж у Житомирі. Інженер комунального підприємства Віктор Мельник розповідає, це дозволить покращити якість води в кранах. Вода буде з пожежного гідранта витікати з-під люка, щоб люди не переживали, що це якийсь порив. І буде на протязі дня промиватися вода для покращення якості. У районах, де відбувається планова промивка мереж, на містян чекатимуть тимчасові незручності. Але потрібно потерпіти, говорить начальниця управління по ремонту та експлуатації водопровідних та каналізаційних мереж Інна Іщук. Знижиться тиск в водопровідній системі. Просимо потерпіти цю одну добу по районам. В кожному районі це буде видно, що таке відбувається. Можуть бути витоки води, можуть бути підтоплення. Просимо телефонувати, будемо приймати міри в напрямку того, щоб зменшити витоки. За словами Інни Іщук, до кінця жовтня промивку мереж проведуть у 15 зонах міста. Сьогодні ми розпочали першу зону, це зона Корбутівки. Всього в нас 15 зон. До 28.10 ми повинні закінчити промивання, а потім будемо робити дезінфекцію. Централізовано це буде подано хлор в мережі, і теж після того, як буде запущено хлор, буде теж зроблено промивання. Коли, де та у якому районі відбуватимуться щоденні промивки, можна дізнатися на офіційному сайті Житомирводоканалу. Катерина Тарасюк, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир. Юлія Солдатенко, переселенка з Краматорська, відкрила у Житомирі фітнес-клуб. Жінка каже, що після повернення з Фінляндії, куди евакуювалася із двома дітьми після початку російського вторгнення, зрозуміла, що хоче себе реалізовувати тільки в Україні. Я почала ще шукати роботу, будучи в Фінляндії. Я не збиралася повертатися в місто, де я не знайду роботу, тому що я одразу сказала, я не буду сидіти, я буду працювати, там, допомагайте мені з дітьми. І да, я дуже хотіла працювати саме тренером. Магістерка з біохімії все життя працювала тренером у фітнес- та спортклубах. Юлія розповіла, що давно мріяла про власну справу, тому пішла вчитися до школи підтримки малого та середнього бізнесу. Мені дало це знання, впевненість в собі, тобто структурованість, те, що я маю набути в якості не просто працівника, а в якості керівника. Коли я пройшла навчання, грант в школі підтримки бізнесу я не отримала, але я на цьому не зупинилась. Я подала заявку на Дію грант на 250 тисяч. З першого разу мені не ухвалено було, але з другого я знову спробувала і мені було ухвалено. Юлія орендувала приміщення у понад 400 квадратних метрів. На грантові гроші купила спортивний інвентар. Наразі у нас функціонує 3 зали, в яких проходять дитячі тренування, спокійні тренування, це такі як стретчинг, пілатес, йога. І є такий функціональний зал більш для активніших тренувань, для силових. Ну, тобто, хто що любить, у нас є масажний кабінет, у нас є кав'ярня. Юлія каже, що займається не лише з дорослими, а й з дітьми. Так, для дітей у нас оздоровча гімнастика, спортивна аеробіка. Маленькі у нас є дітки з 4 до 8 років, спортивна аеробіка, тут з 5 до 10 років, там вже вони замотивовані на змагання. Відвідувачка клубу Юлія Шакула прийшла у фітнес-клуб із дворічним Платоном. Сьогодні мій спутник – це мій найменший синочок, бо так склалося, що сьогодні ми разом, але це не заважає, він знаходить собі тут чим зайнятися. Насправді це дуже сильно переключає увагу, да, від тої тривожності, яка зараз в нас в фоновому режимі. І під час заняття ти не тільки піклуєшся про своє здоров'я, а заразом і ментально оздоровлюєшся. Юлія Солдатенко каже, що справу, яку започаткувала, присвячує людям. Ця сфера, куди да, я захотіла розвинутися, захотіла відкрити власну справу для людей. Я не працюю тільки для себе. Тобто гарно клієнтам, гарно моїм тренерам, гарно мені. Тобто хочеться, щоб люди розкривалися більше, розкривалися і не сиділи тільки вдома, засмучуючись. Тетяна Скоростенська, Тетяна Рибак, Суспільне, новини, Житомир.
Я вирішила посадити сад, щоб були свої продукти для моєї дитини, щоб, можна сказати, врятувати свою дитину. Фенілкетонурія – такий діагноз поставили лікарі сину Тетяни Ліневич Андрію 34 роки тому. Це захворювання вимагає дотримання суворої дієти без білка, говорить жінка. Щоб допомогти сину, вона почала шукати методи заміни білка. Як правильно харчувати сина особливо? Що для нього потрібно, чим його замінити, цей білок, чим різноманітнити його їжу. Жінка розповідає, що згодом до обов'язкової дієти почала додавати свіжі овочі і фрукти. Сад став порятунком для сина, каже Тетяна, і рятунком для неї. Сьогодні для родини Ліневичів догляд за садом є справою їхнього життя. На 6 сотках у садівників-городників ростуть понад 100 культур. Тетяна говорить, що розпочалося все з посадки винограду. Я все садила по правилах, я все прислухалася, все вивчала. Сьогодні, говорить Тетяна, 9 сортів винограду дають гарний врожай. Жінка розповідає, що любить експериментувати. На одному плодовому дереві у них по черговості дозрівають 3 сорти. Так, з 4 яблунь вони збирають 15 сортів плодів, 12 сортів груш з 4 дерев, каже жінка. У нас мало місця, ми не можемо собі дозволити багато там посадити, при тому, що їх і не потрібно багато. Якраз от мені подобається це, що на одній груші декілька сортів. Звичайно, не можна щеплювати на одній груші там ранню, середню там і пізню. Приблизно повинен бути період дозрівання один і той самий. Зелень Тетяна Ліневич садить упродовж сезону в декілька етапів. Жінка говорить, що вирощувати її зручно та вигідно. Вона невибаглива і швидко росте. Зрізаю. Обов'язково тільки не рву, а зрізаю. І вона потім, вже ми бачимо, що той рядочок зрізаний і вже вона знову молоденька виросла. Ця рукола по практиці, навіть сніг впаде, мороз, а вона у мене ще буде свіжа. В саду Тетяни та Віталія Ліневичів ростуть і екзотичні дерева. Дерево Ліані Актинідії 15 років. Рівнюють неї із виноградом. От я хочу сказати, що я пріоритет ставлю Актинідії. Це дійсно екологічно чиста ягода. Для дієтичного харчування підходить. Про мушмулу, говорить Тетяна, вона мріяла 5 років. Ми взяли звичайний підвой айвовий і щепили цю мушмулу, яку я куштувала в ботанічному київському саду. Вона корисна. Але їсти неї можна тільки тоді, коли вже заморозок. І вона тоді стає така, як можна сказати, печена груша. Ну, такий смак дуже незвичайний. І саме основне, що й неї можна їсти, з дерева зривати і в свіжому вигляді майже, як я кажу, до Різдва. А зиміні або банановому дереву 13 років. Віталій Ліневич говорить, що привезли їм його з Північної Америки. Це було перше дерево на Житомирщині такого класу. Воно дуже гарно проростає в наших садах, акліматизоване. Мало того, гарно переносить заморозки. Поки що на нашій території вона не має ні шкідників, ані хвороб. А такий от рожевий, мабуть, на мене колір, який свідчить про те, що цей плід вже готовий до вживання. Для збільшення врожаю, говорить Віталій Ліневич, цьому році вони провели експеримент. До деяких культур підвели крапельний полив, який доставляє вологу до кореневої системи. І тим самим вода йде безпосередньо на живлення рослини. Крапельний полив я робив своїми руками. Частково я прокладав шланги уже із встановленими форсунками для води, а частково брав, як кажуть садівники, сліпу трубу і в необхідних для мене місцях просто ставив форсунки. Я форсуночки ставив в тих місцях, які мені треба, безпосередньо біля кореневої системи. Крім того, вони регульовані. Свій врожай родина Ліневичів зберігає в холодарці. З тим, щоб було менше втрат в нашому врожаї, ми виготовили отаку невеличку холодарку, яку обладнали силовим обладнанням. Тримаємо тут температуру від 2 до 5 градусів. І в таких умовах наші фрукти і овочі зберігаються набагато довше. Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, новини, Житомир. Ви дивитеся «Суспільне Житомир». Підписуйтеся на «Суспільне Житомир» у соцмережах.